Понад 15 тисяч заяв на отримання субсидій надійшло до Пенсійного фонду області. З них встигли опрацювати лише 2 тисячі. Усе через те, що документи приймало з листопада, а от єдина система почала працювати лише з середини січня. На терміни опрацювання заяв впливають в тому числі й вимкнення світла. Відтак виникають затримки з виплатами, пояснює заступниця начальника Пенсійного фонду області Олена Романченко. І нагадує, тим, хто вже отримував субсидію, повторно подавати документи не треба. Це якраз той час, початок року, коли люди звертаються за призначенням субсидій на тверде паливо і скраплений газ. Відповідно, кількість заяв значно збільшується. Всі заяви зареєстровані, всі вони на обліку, всі вони будуть опрацьовані найближчим часом, і субсидія буде призначена з тієї дати, з якої особа має на неї право.